Чого вам на стоячку прийшло? Ні, ну так просто. А ну, звідки лежить, та й лежить. Валяє, на чому валяє. А звідки ви все розумієте? Чому? Воно легше. Це так російська армія прийшла з нами воювати з дерев'яшками. Тротіл. Ось подивіться, москалі зібралися воювати з нами. От, тротілова шашка. Так, почитайте, тут пише. Тротілова шашка. Середні, на це, по ідеї, має бути білий дим. А це має бути білий дим, а там зараз поглянемо, що там є. Так у нас там багато було. Білий дим. Білий брус. Тротіл прапорщики пропили, блядь, і запечатали, блядь, дерев'яшки. Бойці, блядь, невидимого фронту. Нас би обсіяли. Подивіться, чим москалі з нами воюють. Тримають. З дерев'яшками. Печатаємо назад. Ну, можете все забрати.